О, ні. Це що? Гей, братан, ти чого? Все нормально? А? Так, все нормально. Чекай. А це що таке? Ану дай сюди. Ти чого? Ану віддай серветку, її треба викинути. Та дай. Це що? Кров? Ти серйозно? Це що таке? Це кров? Так, розповідай зараз. Швидко розповідай. Розповіла. Що це таке? І звідки це? Дай сюди. Мене вирвала. Червоним. Здається, кров'ю ригали, але щось... Це не кров, а прям куски якісь червоні були. Я не знаю, що це. Але це, здається, від чупа-чупсу, який мені дала... Мене... Господи, і мене в це не віриться. Що, розповідай? Мене новенька хотіла вбити, отруїти. Вона отруїла чупа-чупс і дала його мені. Чого ж до мене одразу не дійшло? Цей чупа-чупс був відкритий, а взагалі дають його закритими. Боже, ну я риба якась. І через це мене вирвало. Через це тепер у мене йде кров. Живіт щось дуже сильно болить. Ну нічого, не переживай, бро. Скоро все скінчиться. Що, це нормально?